Не так давно в нашій рідній Україні підняли мережі третього покоління. Ну як, підняли, це гучно сказано. Втім, процес потихеньку йде, покриття розширюється і не за горами вже тендер на розгортання четвертого покоління. Як би це дивно не прозвучало, зараз йтиметься не про це. Ми поговоримо про мережі п'ятого покоління, які вже зараз впроваджуються у США та Південній Кореї. А саме хотілося б порозмірковувати про те, для чого ж потрібна така космічна швидкість. Адже для того, щоб скачувати фільми та слухати музику, достатньо і 3G інтернета з його десятком 1,5 Гбіт в секунду. Четверте ж покоління працює на швидкості близько 1 Гбіт, а п'яте дозволяє передавати інформацію на швидкості 10 Гбіт. А це на хвилиночку 1,25 гігабайта інформації за 1 секунду. Скачати фільм з мобільного інтернету всього за 1 секунду. Вражає чи не так? Але не для фільмів розробили цю технологію. А от для чого саме, ми зараз і поговоримо. Як зміниться світ після повномасштабного впровадження 5G? Почнемо з розваг. А чому б і ні? Ця індустрія досить вибаглива. І перше, що спадає на думку, це онлайн-трансляція 360-градусного відео високої чіткості. Так, зараз це неможливо через слабкий канал передачі даних. Також стане доступна віртуальна або доповнена реальність, коли ви зможете сісти за один стіл з людиною, яка зараз перебуває на іншому кінці світу. Звісно, одного надшвидкісного інтернету тут буде замало. Потрібні ще потужні залізяки, але про це іншим разом. Унікальною особливістю нового стандарту зв'язку також називають тактильний інтернет. Тобто з'явиться можливість взаємодіяти з веб-ресурсами у доповненій реальності. Напевно, багато хто зараз подумав про сайти для дорослих. Але ні, ми розглянемо дещо простіший приклад. Заходите ви на сайт магазину, обираєте товар і одразу можете побачити його біля себе. Перевірити, чи підійде ця шафа у кухню і чи впишеться нова поличка у спальні. А повертаючись до розваг, то швидкості інтернету п'ятого покоління буде достатньо для онлайн-гри у віртуальній реальності. Взаємодіяти з гравцями таким чином буде куди цікавіше. Ну і раз я вже зачепила тему домівки, підбір поличок і тому подібне, то наступним пунктом буде інтернет речей. Здавалося б, скільки того інтернету треба мікрохвильовці й холодильнику, щоб працювати. Але справжній розумний будинок передбачає можливість постійної потокової передачі й обробки відеоінформації високої якості. От, наприклад, встановили ви камеру перед будинком. І коли в поле її зору потрапляєте ви, двері відчиняються і запускаються певні функції. Вмикається світло, кавоварка готує лате, а телевізор завантажує останню серію улюбленого серіалу. Все, що залишається вам, це відкинутись на крісло і насолоджуватись переглядом. Але для обробки усіх цих даних вам не потрібно купувати суперкрутий комп'ютер, налаштовувати його і обслуговувати. Все відбувається на хмарних серверах, і от для доставки на них інформації вам і потрібен потужний канал зв'язку. Ну, тобто, підключили камеру, телевізор, кавоварку до мережі, і все. Ну, звісно, мається на увазі, що більшість пристроїв найближчого майбутнього будуть адаптовані до роботи у розумному будинку. Аналогічна ситуація з тим же інтернетом речей, але у більш глобальному масштабі. В моєму розумінні камери спостереження на вулицях, світлофори, автівки і все інше повинно бути пов'язано в одну мережу, керувати якою, ясна річ, будуть все ті ж хмарні сервери. Усе це потрібно для того, щоб оперативно реагувати на затори, погодні умови та надзвичайні ситуації. Ну от заглухли ви посеред автостради. Зупинились і все. Створюєте перешкоду іншим учасникам дорожнього руху. Починаєте куперсатись під капотом, шукати причину поломки. Гаєте час і псуєте нерви. А уявімо, що все буде інакше. Ви потрапляєте в поле зору камери спостереження, яка передає інформацію на сервер. Той аналізує ситуацію і сигналізує найближчому евакуатору, що вас потрібно відтягнути. У той же час ваша автівка знаходить найближчу станцію технічного обслуговування і повідомляє їм марку автомобіля та можливу поломку. Вам залишається погодитися із запропонованим сценарієм, після чого за лічені хвилини вас доставлять на СТО, без зайвих запитань полагодять автомобіль і ви продовжите рух. Звучить непогано, геш? Далі – медицина. На мою думку, мережі п'ятого покоління допоможуть врятувати чимало життів. Адже достатньо встановити потрібне обладнання у автівки швидкої допомоги і операційні, підключити їх до мережі і все. Як тільки швидка отримала дзвінок, система автоматично заходить в найближчу бригаду та передає їм інформацію по виклику, підтягує історію хвороби пацієнта, будує маршрут, беручи до уваги ситуацію на дорозі і сприяє тому, щоб спеціалісти якомога скоріше дісталися на місце виклику. Після чого у разі необхідності по дорозі до лікарні з автівки передаються всі дані про стан пацієнта в режимі реального часу, абсолютно без затримок.
В операційній чекають лікарі, перед якими вже є вся історія хвороби людини. Можливі алергії, протипоказання і тому подібна інформація. Аналіз крові, зроблений у швидкій, яка тільки-но під'їжджає до лікарні, вже розшифрований. І результати його вже перед хірургом, який на момент надходження пацієнта вже знає повну картину того, що сталося, і готовий негайно приступити до операції, а при необхідності звернутися за допомогою до іншого хірурга з іншої країни, який у режимі онлайн зможе допомогти або ж навіть і сам дистанційно провести необхідну операцію. І все це особисто мене захоплює і вражає. При наявності найсучаснішого обладнання без мереж п'ятого покоління не обійтись. Перейдімо до чогось більш рутинного, наприклад, до виробництва. Так, я маю на увазі фабрики і заводи, які працюють без участі людей або з їхнім мінімальним втручанням. Уявляєте собі виробництво, яке цілком і повністю працює онлайн. Замовили ви собі футболку з унікальним принтом і одразу оплатили замовлення. Як тільки надійшла оплата, сервер обробив інформацію та передав її на виробничу лінію, яка запустила процес та повернула інформацію щодо строків виконання. Після чого виконала замовлення і одразу ж з пилу з жару ваша футболка летить до вас. Скажімо, дроном, який сам проклав маршрут від фабрики до адреси, яку ви вказали при замовленні. Як на мене, то це саме той напрямок, у якому має рухатися людство, впроваджуючи нові технології. Отже, в результаті ми маємо електронну медицину, концепцію розумного будинка, розумного міста, автономного виробництва та гарно прокачану галузь розваг. І все це завдяки мережам передачі даних п'ятого покоління. Звісно, більшість із описаного мною можна реалізувати вже зараз, але не в таких глобальних масштабах. Так, швидкості LTE буде достатньо для роботи декількох автомобілів з автопілотом. Але якщо тих автівок буде тисяча, канал зв'язку просто не витримає такої кількості запитів. Особливо, якщо додати до цієї тисячі ще тисячу смартфонів у автомобілях, кілька світлофорів та камер спостереження. Для цього і потрібні мережі зв'язку п'ятого покоління. І це тільки початок. А ви що думаєте з цього приводу? Які ще сценарії розвитку можна собі уявити? Напишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. До зустрічі! Вражає, чи не так? Але не для фільмів розробили цю технологію. А от для чого саме, ми зараз і поговоримо. Да. Да. Блін. Холодно, блін. Холодно, не просто все не так.